Гамбург, Берлін, Вроцлав, Дублін, Лондон та ще 28 міст у 19 країнах світу сьогодні і завтра приєднаються до акції на підтримку режисера Олега Сенцова та інших політв'язнів, яких незаконно утримують у кримських та російських тюрмах. Активісти планують приурочити демонстрації до чемпіонату світу з футболу, який відбудеться в Росії з 14 червня. У такий спосіб планують показати іноземним гостям, як порушують права людини в країні, яку вони мають намір відвідати. Цього тижня такі акції вже відбулися в Парижі та Лісабоні, а у Нью-Йорку на Таймс-сквер активісти влаштували справжній перформанс. Час спливає, з такими словами звернулися до громадськості учасники. У руках тримали плакати з написами «Звільніть Сенцова». Решта в одязі в'язнів сиділи на асфальті, а в руках тримали пісковий годинник.